Пан Анатолій – один із ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Згадує, у липні 1986 року, за кілька місяців після катастрофи, його направили у зону відчуження. Наш отряд працював непосередньо на станції, плюс к цьому ограждали і могильники, і могильники які, техніка, яка виходила зі строю, тобто накоплювала радіацію, і, звісно, оставляли на отстой. Работали на станции, на хаяте, на крыше, тянули кабеля, очищали и так далее. И тому подобное. Анатолій із тих, хто пройшов горнила радіації. Каже, у тій боротьбі кожна секунда була не лише на вагу золота, а й в буквальному сенсі могла стати фатальною. Уровень радіації, скажімо так, в різних містах був по-разному. Фактично проходили дозиметристи, тобто вони перші проходили і пролажували нам дорогу, де більш-менш менший уровень радіації. Некоторые ребята, ну, с нашего отряда никто не работал, но многие работали на кровле третьего энергоблока, то есть сбрасывали, там фактически работали по 10-15 секунд. З нагоди Дня ліквідатора, який запровадили в Україні 2006 року і котрий відзначають 14 грудня, учні Запорізької дитячої музичної школи номер 4 влаштували ветеранам Чорнобиля святковий концерт з показовими виступами. Слова подяки від юних віртуозів лунали вміннями та навичками поводження з музичними інструментами. З привітаннями та словами вдячності виступили представники міської влади. Коли читаєш історію, художественну літературу і публіцистичну літературу, розумієш масштаб цієї катастрофи, розумієш, на який ризик йшли ці люди, да, вони робили це осознанно, розуміє, що це їх долг, вони для себе чітко розуміли, що чим швидше вони устранять цю аварію, тим менше людей від цього пострадає. Підтримка від молодших поколінь помітна, однак з боку держави вона залишає бажати кращого, кажуть ліквідатори. З нашого отряду з 500 чоловік нас залишилось менше сотні. Тоді ми були молоді, 25-30 років, зараз вже більше. І багато на інвалідності, багато. Єдине, що, звісно, проблеми існують, вторую категорію. Третью, четвертую уже забыли, вторую уже потихоньку забывают. Остается только первая категория, и то тоже потихоньку начинает. Тоже санаторно-курортное лечение, если взять, фактически путевок, практически. Валерий Калайтан, Олег Мовчанюк, ТВ5.